У Дніпрі конфлікт довкола свиноферми. Її на своєму обійстві влаштував місцевий підприємець. Чоловік розводить свиней, а нечистоти зливає у лісосмугу поруч з житловими будинками. Сусіди задихаються від нестерпного смороду і вже засипали скаргами усі можливі інстанції. Нестерпний вереск Ірина чує щодня. Її сусід – фермер. Розводить свиней і корів. Уже півроку жінка не може дихати ні на вулиці, ні в будинку. Воздух насищений якоюсь гадістю, якимось ванізмом. Вони чимось обробляють. Дихати абсолютно нічим. За двометровим парканом кілька ангарів з худобою. За словами Ірини, це господарство незаконне. В кінці огорода незаконно вистроєн самозахватом ще один ангар, в якому знаходяться свині. Цільове назначення наших участків – постройка жилого приміщення і обслуговування придомової території, але не розведення фермерського господарства. Нечистоти фермер скидає у лісосмугу. Від ангарів прокопали кілька траншей, якими відходи стікають у велику яму, а звідти – в ліс. Дихати нічим, ви самі слышите. Давно, з апреля місяця. Перед приїздом журналістів яму і канали закопують робочі. Фермер гостям, м'яко кажучи, не радий. Усі скарги сусідів називає надуманими. І запевняє, у лісосмугу стікають не відходи, а вода. Я не вважаю, що я порушую. На даний момент 32 голови було. 12 великих, маленькі не вважають. І режу собі, для себе я держу, ну і торгую цим же м'ясом. У мене є на це право, що я можу вирощувати, можу різати, можу торгувати. Місцеві жителі вже засипали скаргами різні інстанції. Нарешті посадовці таки приїхали з перевіркою. Але фермер їх навіть на поріг не пустив. 15 свиней і більше знаходяться на відстані 25 метрів від жилья. Ми навіть не змогли зайти в хозяйну і побачити цю ферму, де знаходяться в настоящий момент свині і корови. Ветеринарам, екологам та поліцейським довелося пробиратися обхідними шляхами. Я бачу відходи продуктів життєдіяльності животних, говорю, ну поміряти їх. Тобто, я бачу, що це веде до діяльності, з якої не відповідає закону. Інспектори поїхали ні з чим, а місцеві жителі збираються писати чергову скаргу вже до прокуратури. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер».